5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні та її винахідливим мешканцям і спритним захисникам. На південно-бузькому напрямку противник систематичним застосуванням наявних видів озброєння по лінії зіткнення та в глибини оборони намагається утримати зайняті позиції та не допустити відновлення наступу і звільнення тимчасово захоплених територій силами оборони. Спроба проведення штурмових дій в напрямку Васильків Благодатне, навіть за підтримки броньованої техніки, успіхів не мала. Стратами ворог ретирувався. Протягом дня вкотре обстріляно Миколаїв з реактивних систем залпового вогню «Смерч», а навздогін ще запущений ураган. Переслідуючи цілі масштабного руйнування, ворог намагався знищити об'єкти промислової інфраструктури. Людських втрат немає. Літаками штурмової авіації та ударними гелікоптерами 8 разів атаковано наші позиції та звільнені населені пункти в Баштанському і Миколаївському районах Миколаївщини, а також Береславському і Херсонському Херсонщини, без наших втрат. Натомість нашою штурмовою авіацією з долученням тактичного бомбардувальника, винищувачів та гелікоптерів протягом бойового дня нанесено 9 ударів по 3 опорних пунктах, по 4 скупченнях ворога, озброєння та техніки, по 1 складу боєприпасів та радіолокаційної станції. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 200 вогневих завдань, в тому числі по силах протиповітряної оборони противника. Підтверджено знищення 4 зенітно-ракетних систем С-300 і зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцер-С-1», 122-мм гаубиці, ворожого безпілотника-розвідника, броньовану та автомобільну техніку. Знищено ще один польовий склад боєприпасів, а довгу армію скорочено на 72 рашисти. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі без змін кількості. Спорядження та позиції продовжують тероризувати загрозами ракетної небезпеки. Зберігайте емоційну рівновагу і зосередженість. Дотримуйтесь правил та алгоритмів дій за сигналами тривог. Не наражайте себе на небезпеку і не бентежте фейковими повідомленнями. Довіряйте силам оборони і достовірним джерелам інформації. Йдемо до перемоги. Все буде Україна!